зберуть на цьому місці, тому що Ісус є життя. І ви знаєте це, що той, хто дає життя, це Господь. Він є творець життя. І те життя, котре Він дав нам, завдяки Йому ми знаходимося тут. Завдяки Йому ми зараз можемо чути ті істини, ті правди про життя, які є. Правда є наступною, що поки ми робимо один вдох, в світі троє дітей ненароджених бувають. Поки ми переживаємо одну добу в Україні, біля тисячі дітей вбивають. І це жахливо само по собі, тому що це найбільш прихована частина нашого суспільства, найбільш та частина суспільства, яка потребує Євангелії, яка потребує спасіння, тому що вони ніколи не зможуть зробити той вдох самі за себе. Тому що батьки, які не знають Бога, які не знають зробити правильний вибір в житті, вони зроблять неправильний вибір. І мова зараз не про віруючих людей, ви розумієте. Мова зараз про наше суспільство. Але чому я тут? Тому що тільки в церкві, тільки в тіла Христового є відповіді на ті питання. Хто дає життя, хто є ініціатор життя, хто є творець життя, хто може спасти, врятувати життя. І там на вулиці немає тих моральних цінностей, нормальних цінностей. Для них вважається це нормальним. Але не для Бога, не для Ісуса це нормально. Тому що Його серце, Його план на кожне ненароджене життя. Якщо це людське життя, воно розпочалось в утробі матері, і це є велика таємниця, то у нього є план на це життя. Ви погоджуєтеся зі мною чи ні? І його план не на те, щоб його вбили батьки чи лікарі. План на це життя, щоб це життя було і щоб воно прославляло його, творця життя. І Слово Боже каже нам, книга приповісті говорить для нас всіх такі слова. Спасай взятих на смерть, і неужели откажешься от обречених на убиение? Скажешь ли, вот мы не знали этого? А испытующий сердца разве не знает? Наблюдающий над душею твоей знает это, и воздаст человеку по делам его. Божий заклик до всіх нас, до віруючих людей, що ви не можете відноситись до цього так, ну так або сяк. Це наказ. Наказ нам. Спасай, допомагай тим, хто взятий на смерть, хто знаходиться під небезпекою. І ми розуміємо, що це найбільш незахищена, найбільш та, що переслідується частина людства. І в Україні, на жаль, як ви чули, статистика невесела. І це є виклики. Це є виклики для церкви, це є виклики для нас всіх. І може задаєте з питанням, а що я можу зробити? І мій заклик до вас, наш заклик до всіх віруючих людей – це молитись. Тому що не можна сказати поза межами церкви, не можна піти сказати на вулицях людям, які не знають Бога, які не пережили з ним особистої зустрічі, моліться про це. Ні, вони цього не можуть робити. Але ви всі можете молитись. Можете молитись за життя. Можете молитись за те, щоб слава нашого Господа, слава Ісуса Христа, котрий є життя, вона проявлялась в тому, щоб життя перемагало. Ісус каже в Євангелії від Івана, я прийшов, ворог приходить на те, щоб вкрасти, вбити, погубити. А я прийшов, щоб ми мали життя і з подостатком, щоб мали. В одному вірші дуже гостра грань. Що є той, який хоче вбити життя, який хоче вбити образ Божий. Ісус каже, я є життя. І Він хоче, щоб ми мали життя, і щоб ми мали життя з подостатком. І ми не можемо так спокійно проїхати цей факт, що, який дуже замовчується, що щодня, щохвилини, знову, не в церкві, але в нашому суспільстві, поза церквою стаються такі речі. Це, іншими словами, можна назвати, це геноцид.
Це тихий геноцид, про який не дуже десь і почуєте. В силу того, що ці питання є інтимні, ці питання є вигідні для тих, хто на цьому заробляє непогано. Але важливо, як на це дивиться Бог, яке його серце в тому, коли той образ, подобу Божу убивають, не даючи шансу їм пізнати Творця. І може ви запитуєте себе, що я можу робити крім молитви? Звичайно, крім молитви, ми можемо робити те, що Ісус робив. Він ішов. Він був на місії. Він рухався до тих людей, тому що зазвичай ці люди в церкву не дуже спішать іти. Але ми знаємо, що вони є. Вони є в Умані, вони є навколо вас. Може, ми не завжди їх бачимо. І Бог допускає в їхнє життя таку ситуацію, коли внаслідок їхнього життя, таке, яке вони живуть, наступає вагітність. Особливо це молодих людей, що так все добре, все прекрасно, все весело, але отут ок, і вагітність приходить. А вихід із цього положення двоякий. Це дуже, дуже просто. Це життя, яке Бог дав, воно або буде вбито, або буде збережено. Так, Бог спонукує нас, Він говорить до нас, що допоможіть, спасайте життя, рятуйте життя. Яким чином ми можемо бути відповіді для них? Знаєте, що вони найбільше потребують? Ці люди, які попадають в ситуацію незапланованої, небажаної вагітності. Найбільше вони потребують мати надію. Найбільше вони потребують, щоб до них в цей тяжкий для них час була проявлена Божа любов. Це те, що діє найбільше. Ми це знаємо з досвіду років. Що якщо до цієї жінки, яка попала в таку ситуацію кризової вагітності, хоча ми знаємо, що вагітність то є не криза, вагітність то не є хвороба, що вагітність це є велике Боже благословіння. І якщо ви поговорите з тими людьми, котрі не можуть мати дітей, подивитись на їхні сльози, побачити їхні бажання, їхні зусилля, скільки вони тратять всього, щоб завагітніти, а тут приходить вагітність, і ворог приходить, і шепче, і говорить іноді через лікарів, через різні способи, засоби говорить, що виходу немає, вихід один. Вихід один, цієї дитини не потрібно. Але це неправда, це не так. І ми можемо допомагати цим людям, як духовні люди, руйнувати цю неправду, ці обмани сатани. Але питання, як нам з ними зустрітись, як? Вони в церкву не приходять, ми до них не йдемо. І я попрошу слайд, ту картинку. Ми започаткували в Україні таку телефонну лінію довіри, яка працює через сайт Залетіла.ін.UA. І що це є? Простими словами, Ісус сказав, будете ловцями людей. І досить багато, ще недостатньо жінок, дівчат, чоловіків також, знаходять нас через цей сайт і телефонують на один із трьох номерів. Ви розумієте, це як сітка. І ці люди телефонують, і ми розуміємо, що Господь в їхнє серце дає бажання шукати якісь варіанти. Тому що є ті люди, ви також добре розумієте, які не шукають. Вони йдуть і вирішують ці питання, вбивають своїх дітей, роблять аборти. Але ті, котрі телефонують до нас, ми розуміємо, що Господь дає нам можливість впливати на цих людей, можливість допомогти їм рятувати життя їхніх дітей. І бачите, це мобільні номери, і телефонні дзвінки приходять зі всієї території України. Від минулої, я у вас вже один раз був, може хтось мене бачив тут уже на цьому місці. Від того часу до сьогоднішнього дня були дзвінки із території вашого. Так, з вашого. І це були такі, знаєте, якби дзвіночки. Ми знаємо, що тих людей, котрі потребують допомоги, якої допомоги? Їм потрібна допомога насамперед. Це
пізнати, знати, що відповідь на їхні всі нужди, питання життєві – це є Ісус. І як сказала одна людина, що вагітність, оця небажана, кризова, незапланована вагітність, зазвичай це сама остання проблема в їхньому житті, тому що у них є дуже багато інших проблем. То яка наша молитва? Чому ми йдемо в церкви, чому ми йдемо до віруючих людей, чому я на цьому місці? Щоб спонукати вас, щоб ми разом стали на захист життя ненароджених дітей. Це є виклик і в вашому регіоні, і в вашій місцевості. І я продовжую відповідати, як ви ще можете долучитись, молитись, і якщо Господь дасть вам побудження в ваше серце, чи бажання в ваше серце, то ви будете шукати ще таких людей, які думають так само, в яких бажання ті самі, допомагати. І коли ви будете молитись, ми маємо досвід, практичний досвід. І вже в цей четвер, п'ятницю, суботу ми робимо навчання, такий тренінг для тих людей, котрі хочуть у своїх церквах, у своїй місцевості служити людям, допомагати людям приходити до Ісуса Христа, приводити їх до Ісуса Христа, тому що це є Євангеліє. А внаслідок цього будуть спасатись, рятуватись життя їх ненароджених дітей. То якщо ви це відчуєте, ви можете сказати, ви можете зв'язатись з нами. І ми дуже раді будемо допомогти вам стати тими служителями в вашій церкві, в вашому місці. Для чого? Для того, щоб Христос прославився. Для того, щоб життя все більше і більше перемагало. І ми бачимо результати. Коли тримаєш в руках цю дитинку, яка шансів, знаєте, це один відсоток, або навіть того 1% немає. Тому що коли згадуєш, коли зателефонувала ця мама перший раз і сказала, все, виходу немає, нічого надії немає, нічого, все погано, все, тільки... І знаєте, як ця волосинка. І коли Бог допомагає нам, і коли ця дитинка народжується, коли життя перемагає, коли ви можете потримати її на руках, то дійсно всі навколо скажуть, це слава Богу, це слава для нашого Господа Ісуса Христа. Тому, на закінчення, я вам залишаю великий знак питання, ви моліться. Якщо ви будете мати побудження, ми близько. Через пастора Дмитра, через можете безпосередньо підійти, ви можете знайти нас. А ми з своєї сторони, по всій території України, ми стараємось оснащати. Ми стараємось благословляти і допомагати служінням. Що значить служіння? Це може бути 1-2-3 людини. Якщо у вас буде троє, в основному жінок, сестер, цього досить, щоб на першому етапі допомагати тим людям, яких Бог дасть нам, в тому числі через цей сайт. Тому хай Господь благословить.